чинники виникнення залежності від психоактивних речовин. В етіології адиктивної поведінки представлені біологічні, соціальні та психологічні чинники. Біологічні концепції розглядають наркозалежну поведінку як хворобу, спричинену аномальним функціонуванням окремих частин організму. Зокрема, основною причиною наркозалежної поведінки вважається аномальне функціонування головного мозку та ендокринної системи, а саме дефекти нейротрансмітерів, гормонів та рецепторів, а також інших генетичних чинників, які допоки чітко не визначені. Зокрема, стосовно зловживання психоактивними речовинами, Дмитрієва, узагальнюючи праці провідних фахівців, виділяла наступні основні біологічні концепції: генетична, генетотрофічна, етанолова, наркоманічна, аденохромна, ендокринопатична, біоенергетична та системна. Генетична концепція спирається на дані, отримані клінико-генеалогічними і близнюковими методами, які свідчать про роль спадкової схильності до наркозалежності, а також на дані молекулярно-біологічних досліджень, які вказують на те, що індивідуальна схильність до наркозалежності визначається особливостями функцій системи підкріплення мозку, різною організацією діяльності катехоламінової системи та її контролем з боку генетичного апарату. Генетотрофічна концепція пояснює появу наркозалежності спадково обумовленими порушеннями метаболізму, в основі якого лежить дефіцит енергії та висока потреба в деяких відсутніх в організмі нутрієнтах. Етанолова наркоманічна концепція пояснює появу адиктивної поведінки наявністю чи відсутністю, тобто дефектністю ферменту, який метаболізує психоактивну речовину. Зокрема, для алкогольної адикції наявність ферменту алкоголь-дегідрогенази сприяє розвитку алкоголізму, а його відсутність – гострими інтоксикаціями без переживання ейфорії. Згідно даної концепції, люди поділяються на алко-нарко-резистентних та алко-нарко-нерезистентних. Європейці за цією концепцією вважаються алко-нерезистентними, тоді як азіати навпаки. Аденохромна концепція розглядає наркозалежну поведінку як наслідок порушення біохімічного обміну, що призводить до хронічної психічної напруги, яка залежить від співвідношення в організмі адреналіну та його продуктів, його катаболізму, аденохрому та адренолютину, а також його попередників, тобто чим більше в організмі адреналіну і менше його метаболітів, тим більше виражене напруження. Ендокринопатична концепція пояснює появу наркозалежної поведінки як наслідок первинної дисфункції в ендокринній системі, коли для адекватних емоційних реакцій необхідна постійна штучна стимуляція. Психоактивні речовини виступають такими стимуляторами, впливаючи на гіпофіз, і вони активують ендокринну систему. Біоенергетична концепція виходить з того, що психоактивні речовини впливають перш за все на водну іонну структуру організму, порушуючи її стабільність. При хронічній інтоксикації виникає патологічна архітектоніка водно-іонної системи з резонансною спектральною пам'яттю. Резонансне налаштування
потребує постійного вживання психоактивних речовин, що призводить до втрати резистентності біоенергетичних структур організму та фізичної залежності. Системна концепція зводиться до того, що біологічні синдроми залежності ідентичні незалежно від приналежності психоактивних речовин і пов'язані зі специфічними порушеннями функцій дофамінової нейромедіаторної системи, що посилюються при регулярних прийомах психоактивних речовин. Але більшість дослідників переконана, що біологічні чинники не можуть повністю пояснити схильність індивіда до наркозалежності. Більш важливим є соціокультурні та психологічні чинники. Тож, соціальна модель дає можливість краще зрозуміти наркозалежну поведінку через аналіз зовнішніх впливів на індивіда. Наприклад, це відсутність соціальної впевненості, непередбачуваність соціально-економічної ситуації, безробіття та інше. А також вплив на поведінку особи таких її соціально-психологічних характеристик, як статус, позиція в соціальній ролі. Психологічні концепції в той час наркозалежної поведінки вибудовуються у певній психологічній системі. Так, когнітивна психологія пояснює механізм наркозалежної поведінки наявністю неадаптивних думок, які заважають справитися з життєвими ситуаціями, що виникають і викликають внутрішню дисгармонію і хворобливі емоційні реакції. Неадаптивні думки характеризуються автоматичністю, слабим усвідомленням та резистентністю. Терапевтичний підхід у рамках когнітивної психології передбачає допомогти людині розпізнати і змінити свої помилкові когнітивні процеси та структурувати свої життєві ситуації. Основна увага приділена тому, як люди можуть покращити своє сприйняття і подолання ситуації шляхом виконання різних когнітивних вправ. Гуманістична психологія приписує причинність наркозалежної поведінки специфіці образу «я», який має тенденцію до самоактуалізації та потребу реалізувати свої вроджені потенційні можливості. Така поведінка розглядається як захисний механізм при порушенні самоактуалізації і є ознакою непристосованої особистості, згідно Роджерса. Згідно з класичним психоаналізом, наркозалежна поведінка розглядається як регресія, повернення загальної психосексуальної організації до ранніх етапів розвитку. На думку психоаналітиків, ефективним терапевтичним підходом до подолання наркозалежної поведінки є сублімація, тобто переключення енергії на соціальну і культурно прийнятну діяльність. Це трошки ремарочку дам. Це дуже класична тема, як секти та церкви наркозалежних вербують, роблячи таку заміну. Отже, далі. Біхевіоральна психологія вважає, що людські дії обумовлені її життєвим досвідом. Серед важливих чинників виникнення наркозалежної поведінки називається страх перед певними ситуаціями ризику, тобто травмуючими ситуаціями. Еко-біхевіоральна психологія, згідно Беркера, великого значення надає впливу на поведінку девіанта оточуючої обстановки, в яку він вписаний, виступаючи її керівним початком, тобто такий поведінковий сетінг. В межах соціального конструктивізму, згідно з Германом, Харчем та Векслером, наркозалежна поведінка розглядається як наслідок дисфункції родини, спільноти чи суспільства. Терапія у цьому випадку передбачає перебудову соціальних перспектив особистості.